Фестивальне приміщення, небагато світла, апаратура. На сцену по черзі виходять люди. Дехто грає просто з зали. Вік, рівень підготовки, наявність інструмента тут ролі не відіграють, говорить Віктор, організатор таких заходів. Все відбувається для того, щоб допомогти Збройним силам зібрати кошти і щоб люди могли прийти, відвлектись від війни і отримати хороші, гарні емоції. На сцені стоїть скриня, в неї кидають гроші. Також на сцені портрети загиблих воїнів, які сюди приходили не один рік. Культура джему полягає в тому, що збираються люди, які разом не грали. Зазвичай на сцені відбувається імпровізація. Самі музиканти окреслюють подібний формат виступів так. Джем – це така дуже цікава річ. Вона нам допомагає якось об'єднатися на цій рок-хвилі, арт-хвилі, фан-хвилі. Це нас об'єднає зробити щось таке. Після цього народжується колектив. Хай воно буде. Неважливо, скільки нот в такті зіграє музикант. Тут можна побачити вокалістів, які грають на бас-гітарі, або навпаки, як археолог спілкується з гітарою. Костянтин – вокаліст гурту «Радіо Старс». Зараз виступів немає. Про джем говорить наступне. Ну, самі розумієте, що такий зараз час, що ми всі маємо не дуже гарний настрій, але коли ми займаємося музикою або якимось видом творчості, то ми висловлюємо свої емоції. Коли ми виплескуємо емоції назовні, тоді ми радіємо. Я вважаю, що радіти потрібно в будь-який час. І якщо ця радість комусь потрібна, то це вже добре. Серед тих, хто виходив на сцену, є військові, яких на день відпустили з бойового чергування. Є люди, які втратили роботу через початок повномасштабної війни. Але ніхто з них не забуває про музику. Олександр Гордієнко, Світлана Кльосова. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.